Юні амбасадори Кам'янця-Подільського познайомилися з учасниками проєкту «Дітям війни», які нещодавно прибули з прифронтових територій Донецької та Миколаївської областей. Амбасадори – це підлітки, які опинилися у Кам'янці-Подільському у результаті військових дій. Вони пройшли пізнавальний курс, розроблений спеціалістами міської ради, і тепер діляться своїми знаннями про квітку на камені. У них вже була можливість багато чого побачити, познайомитися з містом, познайомитися з архітектурно-культурними пам'ятками, з історією міста. Ну і сьогодні ми хочемо мати просто такий день спілкування і розповісти цим діткам, які приїхали, поділитися своєю інформацією. Можливо, тут хтось може собі знайти друзів. Учасники курсу юного амбасадора можуть організовувати для них різні екскурсії, щоб допомогти нашим гостям соціалізуватися в Кам'янці-Подільському. Юні амбасадори показали світлини і відео, зроблені у Кам'янці-Подільському, та розповіли про свої емоції від знайомства з містом. Дівчатка домовилися про спільне відвідання майстер-класу з малювання та обмінялися контактами. У планах – екскурсія інстаграмними локаціями Кам'янця-Подільського, яку для своїх нових знайомих проведуть юні амбасадори. Круто, якщо ми зможемо допомогти освоїтися у Кам'янці, тому що ми розуміємо, як це важко, коли ви повертаєтеся до більш-менш нормального життя.